Український футбол не є основним донором для чемпіонатів Західної Європи у постановках талановитих футболістів. Проте й нам є чим похизуватися. Руслан Маліновський, Андрій Лунін, Фред або Роман Яремчук нині на дуже хорошому рахунку у зарубіжних чемпіонатах. Але для цих трансферів потрібна не лише зацікавленість двох клубів, а й самих гравців. Канал UAFootball склав список футболістів, яким варто задуматися над зміною свого нинішнього місця роботи вже цього літа. Звісно, якщо будуть відповідні пропозиції. Віктор Коваленко. Багато хто вже міг забути, що ще за Мірчі Луческу донецький клуб розігрував карту Коваленка як одного з найбільших талантів України. Футболістові було 18, коли він дебютував за першу команду донеччан. Зараз хавбеку 24. А він досі залишається на підхваті та лише через відсутність основних гравців отримує місце у стартовому складі. Прихід Луїша Каштру не став для нього каталізатором збільшення ігрової практики. Тому це добрий шанс задуматися, що робити далі зі своєю кар'єрою. Можливо, зміна обстановки допоможе йому додати як у грі, так і у психології. Тайсон. Бразилець – безумовний лідер нинішнього Шахтаря. І з цим дуже важко сперечатися. Але постійні розмови про бажання гравця залишити Україну навряд чи позитивно впливають на атмосферу всередині клубу. У такому разі варіант бачиться лише один – відпустити колишнього капітана гірників та робити ставку на інших футболістів. Так, зараз заміни Тайсону на полі знайти важко. Але Луїша Каштру є дуже цікава молодь, яка через довіру від тренерського штабу, а також постійну практику, здатна дуже швидко прогресувати. Віктор Циганков. Вінгер нині вважається головним активом «Динамо». Деякі матчі він буквально самотужки витягав на своїх плечах. Звісно, безневдачно обходилося. Як от остання гра минулого чемпіонату проти Колоса. Але видно, що зараз Циганков потроху впирається у стелю київського клубу. Щоб продовжувати прогресувати, Вікторові бажано вже поглядати у бік західноєвропейського футболу. Інакше є ризик піти шляхом Ярмоленка, який відверто пересидів у Києві і тепер організм не справляється з інтенсивністю топ-чемпіонатів. Ну а в «Динамо» є Гео Цітаєшвілі, який прагне стати заміною Циганкову. Віталій Миколенко. Із лівим захисником «Динамо» ситуація у дечому схожа із Циганковим. Головна різниця полягає у тому, що хоча б трохи рівноцінної заміни для Миколенка у Києві немає. Піварічу два останні тренерські штаби не довіряли, а для Караваєва це не рідна позиція. Тому у разі відходу Віталія у білосиніх з'являться проблеми із заповненням цієї зони. Та якщо відволіктися від проблем клубу і поглянути на перспективи самого гравця, то динамівцям не варто його утримувати силою. Трансфер футболіста може стати каталізатором, який додатково мотивуватиме його конкурентів та допоможе киянам у майбутньому закрити позицію. А попит на нього вже є. Он італійці активно пишуть про інтерес Мілану та Наполі. Фран Соль. На початку 2019 року іспанський форвард перебрався до столиці України та став одним із найбільш високооплачуваних футболістів «Динамо». Але за півтора роки інтегрувати його до незрозумілої структури гри киян не змогли ані Олександр Хацькевич, ані Олексій Михайличенко. Не віриться, що це вдасться зробити і Луческу чи будь-якому іншому тренеру «Динамо». Тому, щоб не мучити ані себе, ані київських вболівальників, найкращим рішенням бачиться від'їзд гравця з України. Владлен Юрченко. У півзахисника на початку кар'єри не все виходило. За основний склад «Шахтаря» він так і не дебютував, а у «Байері» мучили травми. У складі аутсайдера чемпіонату Данії Вайле центральний півзахисник провів лише один сезон. Проте, приставши на пропозицію «Зорі», Владлен став однією з головних зірок луганської команди. Такий собі Андреа Пірло місцевого масштабу. Юрченко може віддати гольовий пас навіть із заплющеними очима. Для нього не проблема провести матч на будь-якій позиції всередині поля. Владлен нагадав про себе світові у «Зорі» та може знову спробувати побудувати кар'єру у Західній Європі. Олександр Філіпов. Один із найкорисніших футболістів Десни. У попередньому чемпіонаті форвард взяв участь у 20 голах своєї команди. Це більше третини усього, що забили чернігівці в УПЛ. Вболівальники давно обговорюють його можливе запрошення до збірної України. Але є ризик бути лише резервістом за спинами в жуніора Мораєша та Романа Яремчука. Та на клубному рівні Філіппо може сам влаштувати свою кар'єру. Чудовий сезон має привернути увагу клубів, що знаходяться за західним кордоном від України. Звісно, говорити про серію А чи Ла Лігу ще зарано.
Проте на фоні клубів Бельгії або навіть нижньої частини таблиці Бундесліги чи Ліги 1 його цікаво було б побачити. Кирило Ковалець. Уродженець Києва деякий час знаходився на контракті у Шахтарі, проте жодного матчу за основу донецького клубу не провів. У вищому дивізіоні Кирило дебютував у складі Чорноморця, який тоді не вражав результатами, хоч сам центр хав був на доброму рахунку. Його розквіт стався в Олександрії, де він наразі головна зірка. А його неймовірний гольовий пас у матчі з Десною у передостанньому турі показав, що класом Ковалець дійсно вже переріс клуб. Звісно, можна до кінця кар'єри залишатися патріотом одного клубу, як це було у Андрія Запорожана в Олександрії. Та за потенціалом півзахисник здатен також спробувати свої сили у командах, які стабільно грають щонайменше у груповому етапі Ліги Європи. Валерій Лучкевич. У правого хавбека, який також може спокійно зайняти позицію захисника, вже був не надто приємний досвід у бельгійському Стандарді. Зважаючи на це, є сумніви, що Лучкевич погодиться ще на один закордонний вояж. Так буває, що декому комфортніше у рідних стінах, аніж за кордоном. Та період в Олександрії показує, що за потенціалом він дійсно здатен виступати в більш конкурентних, ніж наш, чемпіонатах. Дмитро Різник. У Ворсклі нині дуже добра конкуренція на воротарській позиції. По-перше, є досвідчений Олександр Ткаченко, а за його спиною – молодший Данило Каневцев, та зовсім ще юний Павло Ісенко. Тому полтавцям не потрібно боятися втрачати на даний момент свого першого номера. До того ж, преса вже повідомляла, що у послугах Різника були зацікавлені у чемпіонаті Польщі, звідки шансів перебратися до топових європейських чемпіонатів значно більше, аніж з України. Дмитру лише 21, а він вже основний голкіпер фіналіста Кубка України. Якщо продовжувати прогресувати за межами нижньої шістки прем'єр-ліги, є можливість дорости і до збірної. А ви як думаєте? Варто українським клубам працювати на експорт, чи все ж доцільніше будувати сильний чемпіонат, залишаючи найкращих гравців вдома? Ви когось би додали до цього списку? Пишіть у коментарях та підписуйтеся на канал, якщо досі цього не зробили.